У Рівному горів вантажний потяг. Він зайнявся у вівторок по обіді на вулиці Басівкутській. Залізничники зателефонували на номер 101 та повідомили, що на коліях загорівся двигун локомотива, який віз понад 20 цистерн зі Здолбунова в напрямку Сарн. На місце події виїхали дві пожежні автоцистерни, але роботи для них не знайшлось. Рятувальники запевняють, що до їх приїзду залізничники самі загасили двигун з допомогою вогнегасників. Що саме було в цистернах, працівники МНС та залізниці чомусь приховують. І від будь-яких коментарів відмовляються. За однією з версій, локомотив перевозив пальне. Сьогодні в обласному управлінні МНС повідомили, що ця подія взагалі не зареєстрована як пожежа.